декілька слів по оптимізації структур міської ради. Вже створена комісія, вона провела своє перше засідання. Комісія визначає перелік там посад, осіб і так далі, які підлягають скороченню. Є певні вимоги законодавства. Є люди, яким гарантовано право переважного залишення там на роботі в разі там всяких реорганізацій, ліквідацій і так далі. Тобто це там ну, різні речі на це впливають. І кваліфікація, і досвід роботи, там, і освіта, і наявність там малолітніх дітей, там інші речі, які чітко прописані в законодавстві. Але ну, так чи інакше, цей процес запущений, він йде, він не може бути там реалізований в один день, тому що є також вимоги законодавства. Двохмісячний термін попередження працівників, його треба обов'язково витримати, тому що ну, питання непрості і тут треба чітко дотримуватись вимог законодавства. Але, ну, ще раз кажу, ми пішли на цей крок, він є непростий. Він є неприємний там ні для кого, але ну, інакшого виходу немає зараз. В умовах воєнного стану, в умовах дефіциту бюджету, в умовах обмежених ресурсів 29,5 штатних одиниць, ну це багато. Я не можу сказати зараз остаточно, чи цим тільки обійдеться, ми вже будемо бачити. По результатах виконання бюджету, по результатах надходжень, чи нам буде вистачати, чи не буде. Якщо не буде, ну тоді цей процес продовжиться, вибору, ну, скажімо так, не буде. Якби не було важко, я розумію, що зараз втратити роботу для людей – це не дуже просто, але ну, такі реалії сьогодення. Ми, звичайно, віримо у Збройні Сили, сподіваємося, що в скорому часі війна закінчиться нашою перемогою і ми зможемо повернутися до нормального життя. А зараз прошу всіх поставити з розумінням і цей непростий час спільно пережити.